Одеський обласний гуманітарний штаб узяв за правило щомісяця розповідати про виконану роботу і зробив традиційний звіт. Головна новина – у липні в Одесі відкриється представництво ООН. Гуманітарний штаб провів кілька зустрічей з організацією в нашому місті та столиці. Але що співпраця була плідною, каже голова Одеського гумштабу Олексій Чорний, необхідно спершу вирішити деякі проблеми. В першу чергу це відсутність юридичної особи, тому що ми як консультативний орган не можемо ніяких рахунків мати, не отримати ресурси, не мати штат людей, які будуть працювати в офісі. Навіть напряму отримувати гуманітарну допомогу ми також не можемо, ми це робимо через визначені військову адміністрацію, комунальні установи. Тому одна з ідей – це надати статус юридичній мережі гуманітарних штабів по всій країні. Ми готуємо відповідне звернення до Офісу президента і до уряду. Представники Одеського гумштабу побували з візитом у Молдові, де відвідали кризовий центр допомоги українським біженцям. За словами голови штабу, у Молдові перебуває 77 тисяч наших біженців. Триває робота на місцях. Волонтери гумштабу продовжують надавати внутрішнім переселенцям гуманітарну допомогу. Але рук вже не вистачає, каже Олексій Чорний. Кількість волонтерів у гумштабі зменшилась. 189 на даний час. Більша частина з них працює на складах. Продовжуємо звертатись до роботодавців з проханням надсилати нам тих працівників, які отримують заробітну плату, але не працюють з тієї чи іншої причини, для того, щоб вони могли свій вільний час використати на користь суспільства і допомогти нам на складах або в офісі, якщо це працівники, які відповідають тим критеріям кваліфікації, яка нам потрібна в нашому офісі. Крім видачі гуманітарної допомоги, у гумштабі розглядають можливість здійснення фінансових виплат для внутрішніх переселенців, розповідає голова штабу. Тому що це позитивно впливає на економіку. Коли люди отримують безкоштовно продовольчі чи гігієнічні набори, то вони таким чином не йдуть в магазини, не купують це все, і це негативно впливає на економіку. Коли вони будуть отримувати безпосередньо фінансові кошти на свої рахунки, то вони зможуть витрачати це виключно на те, що їм потрібно, і це підтримує діяльність економіки в регіонах. Працюють у гумштабі також над працевлаштуванням внутрішньо переміщених осіб. На ярмарку вакансій, яка відбулась наприкінці червня, були присутні представники 30 компаній. Знайти роботу вирішили 150 внутрішніх переселенців. Ми розуміємо, що цього заходу далеко недостатньо, але ми зараз по мотивам і цього заходу, і нашого розуміння проблем, готуємо програму залучення фахівців з психологів, бізнес-тренерів, коучів, які поїдуть і в громади, і проведуть там офлайн-зустрічі з внутрішньо переміщеними особами. У планах у координаційного гумштабу вирішити потреби житлом для внутрішньо переміщених осіб. З наближенням холодної пори року ця проблема актуалізується. Приміщення для розселення вже виділено. Сьогодні гумштаб шукає ресурси для їхнього ремонту.